Переніс ампутацію кисті та пластичну операцію на обличчі. 24-річний Олександр Петров дістав поранень внаслідок ракетної атаки по Запоріжжю 8 січня. Розповідає, того ранку збирався їхати на роботу на таксі. Втім, в останній момент передумав та сів за кермо власного Рено. Згадує, в момент, коли чистив автівку від снігу, пролунали вибухи. Хвилею його відкинуло на інший бік дороги. Как мне казалось, метров на 5, но потом полиция сказали, метров на 10. Я открываю глаза, а взрывы, ну, так слышно, дальше продолжается, может быть, провода, машина горит, и я вижу эту руку, просто начинаются, то есть, крики, я руку пережимаю, благо тут полиция рядом проезжала, меня быстро там, посадили и поехали сюда уже. До лікарні одразу ж приїхала і мама Олександра Наталія Петрова. Жінка розповідає, сина терміново відправили на операції, які тривали 6 годин. Пообщалась з завідувачем травматології і сказали, що він на операції. Показав фотографію руки його. Там спасти не можна було. Після операції кисті руки відправили в челюстно-лицевое відділення, по лицу операцію робили. Доставлений був у важкому стані, проведена первична хірургічна обробка і сформована культя на рівні передпліччя. З лицевим, з пошкодженням лицевого черепа займались лікарі щелепно-лицевого відділення. Там масивні розрушення лицевого черепа. Зривною волною його відбросило, він кудись потрапив лицевим черепом, лицом прямо в якесь бетонну споруду. Олександр каже, 4 дні провів в реанімації. Зараз перебуває у травматологічному відділенні. Від отриманого струсу мозку хлопець не може спокійно спати. Прокидається кожні 3 години. Ускладнює сон і трубка, через яку відтепер дихає. Барабанна перепонка права лопнута, і вже до сих пор такий шум. Якщо тишина повна, то я все одно слышу шум. Їм хорошо, ну, апетит хороший, но из-за того, что трудно дышать, то потихонечку. То есть у меня прием пищи буквально там минут 40-50. Автомобіль хлопця не підлягає ремонту. Його наскрізь пробило уламками. Втім, найголовніше, що син залишився живим, каже Наталія. Разом із ним вона щодня знаходиться у лікарні. Глаза прижимати на що? Ні, нічого. Я слышу, мама прийшла. Вон таку потрішову голову, така прям, ну. Он расплакался. Конечно. А я говорю, ну ты же не плачь. Не плачь, все нормально. Все хорошо. Всем спасибо, серьезно, за такую поддержку огромную, моральную. Так і держимося. Динаміка лікування Олександра позитивна, каже Сергій Кирпиченко. Втім, на хлопця чекає ще кілька пластичних операцій на обличчі та протезування руки, а після довготривала реабілітація. Медик зазначив, хлопцям зацікавилися волонтери для подальшого лікування за кордоном. Дали нам запит на цього пацієнта і запросили від нас документи для можливого подальшого лікування в умовах клініки Австрії для протезування, для виконання оперативних втручань на лицевому черепі. Хлопець дуже позитивний, він позитивно настроєний, це саме головне. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.